буду всіх питати, хто як буде голосувати. Це особиста справа кожного. Нехай визначаються, кому моя позиція не подобається, хто не погоджується. Я ж завжди дуже аргументовано висловлюю свою думку. У мене немає жодного голосування, де я б висловлювала позицію проти, яке б я не пояснила аргументовано. Ну, якщо колеги якісь не згодні з цими аргументами, будь ласка, вони можуть голосувати. Але якщо у нас піде тенденція за позицію виключати народних депутатів з фракції, то це дуже, знаєте, для країни небезпечна тенденція затикання рота тим, хто починає говорити правду. Ну, до вас зверталися народні депутати з фракції «Слуга народу», які висловили принаймні підтримку, сказали, ну... Мене більшість питає, ти хочеш вийти з фракції, голосувати за твоє виключення? Хочете вийти з фракції? Я хочу, щоб влада почала чути експертних, професійних, фахових людей, тому що ми сьогодні в настільки складній, скрутній ситуації, як країна опинилася, що у нас насправді часу на те, аби хоча б спробувати врятувати ситуацію, залишається дуже мало, лічені місяці. Тому якщо найближчим часом ті, хто тримають ручку і підписують документи і несуть за це юридичну відповідальність, не почнуть змінювати і діяти більш фахово, ну, на жаль, нас чекають дуже складні і скрутні наслідки. Зараз має відбутися, що якщо вже почалося, можливо, голосування за постанови 12, які блокують процес підписання так званого закону про олігархів, чи будете ви голосувати за ці постанови? І ще цікава ваша думка, а хто ж має підписати цей законопроект в цілому? І ще от почули тільки що від Олександра Корнієнка, що, можливо, законопроект, який переголосують. Чому вони так вирішили? Ну, переголосування – це, в принципі, єдиний юридично правильний шлях, яким можна сьогодні піти. Тому що все інше – це буде підлог документів, а це вже, знаєте, кримінальне правопорушення. Тому я дуже сподіваюся, що нове керівництво Верховної Ради на такі зухвалі дії не піде. І ми все ж таки переголосуємо цей законопроект у Верховній Раді. Тобто, а чому вони вирішили? Не збиралося кількості голосів, щоб чи підтримки немає, щоб пан Стефанчук підписав законопроект, який, ну, просто зручний? Ну, або не хочуть вже так сильно порушувати закон, а може і пан Стефанчук прочитав кримінальний кодекс і не хоче йти на відвертий злочин. Ну, я пов'язую це тільки з тим, що людина, яка повинна щось підписати, вона повинна розуміти ступінь відповідальності за це рішення. Якщо він це розуміє, то він в жодному разі не може підписати документ, який не голосувався в стінах Верховної Ради. Бо після цього можна взагалі розпускати Раду і просто приймати всі рішення в країні на РНБО. Навіщо тоді витрачати бюджетні кошти? Ну, я це, звісно, сарказм. Сьогодні найфінальна версія голосування за законопроект 5599. А я взагалі не знаю, чи ми бачили вже фінальну версію. Маю на увазі етап, фінальний етап, постанова – це було фінальний. Ну, дивіться, постанова – це більше процесуальна історія, це більше регламентна історія. А по суті, його все одно потрібно переголосовувати, як би там не було. Якщо цього не станеться, то просто настільки вже порушувати закон, це я не знаю тоді, в якій країні ми живемо. Ну, в чому була проблема переголосувати, якби цей закон підписав пан Разумков, і тоді взагалі б не було жодних колінцій ще минулого пленарного тижня, коли весь тиждень у нас замість законопроектної роботи відбувалося спікеря. Ну, так отож. Так хочемо боротися з олігархами, розумієте? Я по самому закону не згодна з дуже багатьма його положеннями, але якщо вже хочете щось приймати, ну, прийміть це правильно. Будь-яку реформу, її треба, знаєте, хірургічно точно робити. Інакше її ніхто виконувати не буде. Інакше буде опір, саботаж. Ну, ми ж це бачимо на всіх реформах, які ми вже проголосували. Інтелектуальна власність заблокована, земельна не запрацювала, судова заблокована.